Чоловіки у військовій формі, жінки у вечірніх сукнях. Так одягнені учасники балу героїв «Укради мене у війни». Запросили на захід 100 пар, розповідає його співорганізаторка Олена Ярошенко. Збройні сили, Нацгвардія, ВСП, поліція, наші військові ветерани, які служили в усіх підрозділах по всій лінії фронту. Тобто ми запрошували усіх. Подружжя Андрій та Людмила Ніколенки приїхали з Маріуполя на бал героїв. Людмила родом з Хмельницького, Андрій – ветеран АТО. Розповідає, на Сході служив від початку збройної агресії Росії. З самого першого дня з своїм сонечком Людочкою ми застали ці події в прикордонному, Донецькому прикордонному загоні. І з тих пір в АТО постійно. 15 моделей показують весільні сукні, які, за словами Олени Ярошенко, наречені військових безкоштовно зможуть орендувати. Жінки, які їх демонструють, непрофесійні моделі, серед них теж військові. На один день вирвати їх з того пекла і повернути наших дівчат до мирного життя. Бо за ці 8 років майже ніхто з них не одягав підбори, їх сукні висіли у шкафах. Срібний кулон у вигляді тризуба вручили ветеранці десантно-штурмових військ Катерині Луцик. На заході жінка разом із чоловіком теж військовим. Катерина була медиком на передовій. Місто щастя, промзона, місто Авдіївка, Новгородське, Світлодарська дуга. І коли ти приїздиш звідти, дуже різка така зміна. Після стількох років бойових дій, мені особисто було дуже важко. Організували захід за гроші благодійників, розповів співорганізатор Олександр Попов. В кінці вечора – бал. Танцюють пари, які бажають. Украли мене у війни, на короткий танець. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Відбиваємо.